Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній начальник головного управління розвідки Василь Бурба чітко сказав у телевізійному ефірі, що доручення перенести термін знаменитої тепер вже спецоперації по вагнерівцях йому дав очільник Офісу президента Андрій Єрмак від імені президента Володимира Зеленського. Здавалося б, ситуація, особливо після публікації розслідування Bellingcat, є вичерпаною. Здавалося б, представники влади, насамперед президент Володимир Зеленський і керівник його офісу Андрій Єрмак, мали б пояснити обставини, за яких вони ухвалили рішення про перенесення операції. Мали б пояснити, чому упродовж багатьох місяців вони давали суперечливу інформацію щодо того, що взагалі відбувалося навколо спецоперації по затриманню вагнерівців. Адже, нагадаю, що керівник Офісу Президента в телевізійному ефірі говорив, що такої спецоперації взагалі не було. Сам президент врешті визнав, що спецоперація була, але не українських спецслужб, а західних. І що Україну хотіли в цю спецоперацію втягнути. Потім підкреслювали, що українська спецоперація була, щоправда, для тимчасової слідчої комісії, з більшості учасників якої є депутатами від пропрезидентської партії «Слуга народу», було важливо, щоб її називали спецзаходом. Ну окей, спецзаходом, так, спецзаходом. Так от, український спецзахід був, однак встановити особу, яка дала доручення щодо перенесення терміну цього спецзаходу, так і не вдалося. Ну і от тепер ми бачимо, що всі ці заяви, м'яко кажучи, не відповідають дійсності. Не відповідає дійсності слова очільника Офісу Президента. Не відповідає дійсності слова самого президента. Не відповідає дійсності висновки тимчасової слідчої комісії. Таким чином скомпрометовані цілі інституції. І інституція президента з усиллями Володимира Зеленського. І інституція президентської канцелярії з усиллями Андрія Єрмака. І інституція українських спецслужб, які виявляються здатні підготувати блискучу спеціальну операцію, але потім не можуть відстояти можливості цю операцію провести належним чином. І змушені підкорятися вказівкам людей, які взагалі не мають жодного права їм ці вказівки давати. Найдивовижніше те, що від імені влади зараз говорять люди, які не мають для цього жодних повноважень. Позаштатні радники радників або колишні так звані журналісти із сумнівною репутацією. Але в такій ситуації, в ситуації резонансної політичної події, яка зараз вийшла на перші шпальти світових медіа і у випуски новин провідних світових телевізійних компаній, пояснення, звичайно, мав би давати президент України. Пояснення мали б давати чиновники, які безпосередньо причетні до ухвалення президентом певних рішень. Найжахливіше в історії з вагнерівцями – це, звичайно, брехня. Це абсолютно свідома брехня. І це впевненість людей, які відповідають за безпеку держави і за ухвалення найбільш принципових рішень для безпеки цієї держави, що вони мають право брехати своїм співвітчизникам. Звичайно, від цього страждає репутація української влади в очах наших власних громадян. Від цього страждає операція, яка мала закінчитися тріумфом українських спецслужб. Від цього страждає репутація України як держави в очах наших союзників. І ми маємо чітко розуміти, що з державою, у якій рішення про перенесення терміну резонансної спеціальної операції ухвалюється у приймальні керівника держави, ніхто ніколи не буде ділитися якоюсь серйозною секретною інформацією. Щоб ця інформація знову не потрапила до якихось інших людей. Не стала інформацією не для України, а для спеціальних служб держави, яка з Україною воює. І не кажіть мені, що це неможливо. Тому що 2014 року ми бачили, що є можливим все. Що президент України
Прем'єр-міністр України, міністр оборони України, начальник Служби безпеки України, міністр внутрішніх справ України, начальник Генерального штабу Збройних сил України. Всі ці люди є російськими агентами, які працювали практично всю свою службову кар'єру на Москву, а не на Київ. І дуже не хотілося б, щоб ця ситуація в нашій історії повторилася, бо це буде вартувати нам нових втрачених територій, нових мільйонів біженців на українській території, нових тисяч загиблих під час російської спецоперації. Росіяни ж, вони свої спецоперації не відкладають, вони їх ретельно планують і здійснюють тоді, коли є найкраща можливість вдарити по ворогу так, щоб він вже не отямився. А головний ворог Кремля, головний ворог Путіна – це Україна. І ми маємо це усвідомлювати. Ось це, до речі, те, чого не усвідомлювали українські керманичі, коли ухвалювали рішення про перенесення операції щодо вагнерівців. Тому що ніякій критиці не піддається сам мотив такого перенесення. У нас припинення вогню, і тому треба провести операцію за тиждень. А що, якщо б спецоперація по захопленню злочинців відбулася б за кілька днів після того, як припинення вогню вже було б узгоджено? Це заважало президенту Російської Федерації Володимиру Путіну образитися і припинити це припинення вогню? Адже все насправді дуже просто. Або ми віримо в якісь марні домовленості із Путіним і боїмося образити його та українського куратора в російській президентській адміністрації Дмитра Козака. Або ми проводимо операції, які зменшують обороноздатність ворожої країни і дають нам просту інформацію про те, як діяли злочинці. Тобто ми готуємо Путіна, Козака і всіх інших до майбутнього міжнародного трибуналу. Там їхнє місце. А якщо ми живемо в ілюзіях, мені здається, що Володимир Зеленський з своїми соратниками від цих ілюзій досі не оговтався і вже не оговтається, що із Путіним можна про щось там домовитись, то тоді потрібно просто закривати на замок українські спецслужби, українські збройні сили. Українську державу треба закривати, щоб Путін не образився. А якщо є розуміння своїх помилок на початку президентської кар'єри, недолугої і некомпетентної, то, може, потрібно чесно сказати своїм співгромадянам про ці помилки. Вибачитися. Вибачитися за тон своєї передвиборчої кампанії, під час якої Зеленський переконував, що це українська влада не зацікавлена у припиненні війни на Донбасі. Бути своїм для тих, хто бажає Україну будувати, а не для тих, хто з українськими паспортами мріє її поховати. Простий і ясний вибір для Володимира Зеленського. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!